Афоризми Григорія Сковороди. Не все те отрута, що неприємне на смак. Бери вершину і матимеш середину. З усіх утрат втрата часу найтяжча. Скільки зла таїться всередині за гарною подобою. Визначай смак не по шкаралупі, а по ядру. Тоді лише пізнається цінність часу, коли він утрачений. Як нерозумно випрошувати те, чого можеш сам досягти. Солодке пізнає пізніше той, хто може проковтнути неприємне. Не за обличчя судіть, а за серце. Ні про що не турбуватися, значить не жити, а бути мертвим. Не розум від книг, а книги від розуму створилися. Чи може людина, сліпа в себе вдома, стати зрячою на базарі? Демон проти демона не свідчить, вовк вовчого м'яса не їсть. Людина – коваль свого щастя. Не все те невірне, що тобі не зрозуміле. О, книги, найкращі порадники, найвірніші друзі! Не суди лиця, суди слово.